продовжує для вас працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини, в студії Наталія Якобсон. І починаємо зі зведення з зони проведення антитерористичної операції Авдіївка та Лебединське. Минулої доби опинилися під мінометним вогнем. В зоні АТО незаконні збройні формування збільшили кількість обстрілів позицій української армії на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Починаючи з 19-ї і майже до 23-ї години, з декількох напрямків ворог з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї бив по наших опорних пунктах у районі Авдіївки. Внаслідок цих обстрілів один український військовий отримав поранення, ще один травмований. Крім того, ввечері бойовики з мінометів та гранатометів накривали наші позиції неподалік Пісків, а зі стрілецької зброї били по шахті «Бутівка». На Луганському напрямку тричі під вогонь великокаліберних кулеметів противника потрапили українські позиції у Новозванівці, двічі – у Новоолександрівці. Також близько 23-ї години злочинці вели вогонь зі стрілецької зброї по станиці Луганській. Тим часом військові Збройних сил України розповідають, що на Луганському напрямку біля Новоолександрівки відбулася ротація бойовиків. Нова зміна виявилася менш агресивною за попередників, але режиму тиші не дотримуються, тож на українських позиціях збираються купи залишків від російських боєприпасів. Українські військові продовжують дотримуватись режиму тиші. Кажуть, у зв'язку із цим бойовики, не боячись обстрілів, продовжують окопуватись та облаштовувати свої позиції. Вони ходять собі по своїх позиціях, в повний ріст, купають, закопуються. Ми часу теж не гаємо, теж укріплюємо свої позиції. Ну, вони там за горбком стоять. Ми тільки можемо почути звук техніки. Деякі навіть, якщо тиха погода, то голоса. Напружена ситуація. Тільки починає темніти, починаються обстріли. Кожен день. Десь до півночі, до часу, до двох. І буває зранку теж починають. З самого ранку. Трохи постріляють, а потім перестають. Російські найманці продовжують полувати вогнем позиції українських захисників, тож дуже важлива своєчасна допомога для бійців, котрі отримали поранення. Через нестабільну ситуацію на Сході деякі частини мають постійне місце дислокації на Донеччині та Луганщині. Так само на постійній основі при них діють військові госпіталі. Навіть якщо не буде нас поранених, завжди залишається травмовані і соматичні хворі, для яких потрібне медичне забезпечення. Поки що госпіталь більше мобільний, аніж стаціонарний. Частково базується в лікарні для цивільних, але близькість фронту змушує військових лікарів облаштуватись тут на постійній основі. Що стосується інфраструктури, там ми не тільки тут надаємо, а ще й тими силами і засобами, за допомогою інших там і міської влади, і армії, і небайдужим людям, волонтерам, яким велике дякую. Ми побудували вертолітний майданчик, побудували церкву, капличку, щоб лікувати не тільки тіло, але й душу, і для особового, і перемінного складу. Госпіталь надає не лише долікарську, а й вузьку спеціалізовану допомогу, чим завоював довіру і повагу місцевих жителів, які допомогу фахівців отримують безкоштовно. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині залишається обмеженим рух транспортних важковаговиків через високу температуру повітря. Вантажівки пересуваються автошляхами міста і області лише в спеціально визначений проміжок часу. Про це стало відомо після чергового засідання міськвиконкому. Заборона діє для машин, вага яких перевищує 24 тонни. За температурою від 28 градусів рух містом для такого транспорту заборонений, адже за сильної спеки великогабаритні вантажівки швидко руйнують дороги, які й без того не виблискують якістю. На даний час вже є рішення щодо великого транспорту, руху по місту Миколаєву, це 325-й, там визначено обмеження транспорту по місту взагалі. Тобто визначені місця відстою, надано рекомендації поліції щодо вжиття певних дій, надані рекомендації департаменту ЖКХ, встановлення знаків, тобто все повністю розроблено є. Але є ще й постанова обласного виконавчого комітету, де вказано на необхідність продублювати рішення та встановити часові обмеження. Це зроблено для того, щоб поліція могла, коли зупиняє транспортний засіб, вказати йому, що ось в'їзд до міста заборонено або обмежено згідно цього рішення. В подальшому це буде внесено в загальне рішення зміни. Обов'язок слідкувати за виконанням рішення міськради покладено на Національну поліцію. Патрульні отримують від гідрометцентру температурні показники і коли термометр фіксує в 28 градусів, виставляють стаціонарні пости на шляху пересування вантажного автотранспорту.
Патрульна поліція, поліцейські зупиняють транспортні засоби, повідомляють їм про температурний режим і наполягають на тому, щоб вони припаркувалися без порушень правил дорожнього руху і дочекалися до того, як температура впаде. Крім поліції, відповідальність покладена на службу Укртрансбезпеки, яка також має слідкувати за рухом великогабаритних автомобілів, але не в межах міста, а дорогами області. Службовці встановили три вагових комплекси на трасах Р-06 Київський напрямок, Н-11 на Баштанському кільці, а також в районі торгівельного морського порту на вулиці Заводській. На даний час Укртрансбезпекою складено вже десятки актів на транспортні засоби, які перевищують норми, які передбачені законодавством України. Ну, для розуміння, це 40 для звичайного автомобіля, 44 тони – це для контейнеровоза. Штраф для порушників залежить від ваги автотранспорту та відстані, яку він подолав. Крім державних органів, контролюють ситуацію на автошляхах і просто небайдужі люди. Євген – один із тих, хто на добровільних засадах допомагає правоохоронцям. Разом з іншими активістами здійснює своєрідний патруль дорогами міста і виявляє порушників закону. Пытаются где-то, может быть, на каком-то светофоре или подают какой-то знак, просят остановиться. Просто вежливо, нормально беседуют, объясняют ситуацию. Потому что многие водители осознанно это делают, а многие водители просто там не замечают или там так они привыкли ездить. Многие водители просто, вы знаете, там заезжают там, на проспект Центральном, на котором запрещено движение этих фур. Активіст певен, що такі методи не менш дієві, ніж штрафи та інші покарання, передбачені законом, і не сумнівається в позитивному результаті такої виховної праці. Володимир Степанов, Ганна Бадіна, Руслан Іванов, Андрій Заворотній, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Цієї ночі миколаївські рятувальники понад 6 годин гасили пожежу. Подія трапилася в селі Велика Корениха. Подробиці далі. У 18 годині 10 хвилин на спецномер 101 надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території приватного підприємства поблизу села Велика Корениха. Горіли старі покришки. За викликом виїхали 5 державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Площа пожежі становила 500 квадратних метрів. Додатково залучено для підвозу води техніку, на місці працює розгорнуту роботу штабу райдержадміністрації. Повністю загасити пожежу вдалося через 6 годин. Втім, рятувальники й досі поливають водою місце горіння, аби попередити нові сполохи вогню. Причину загорання наразі встановлюють співробітники поліції. Постраждалих немає. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Без віз чи без паспортів по всій Україні люди стоять у чергах за отриманням біометричного документа, який відкриває кордони з Євросоюзом. Наскільки реально отримати закордонний паспорт нового зразка і у заявлені законодавством строки, дізнавалась наша знімальна група. Черги, сварки в чергах, ночівля під відділеннями міграційної служби. Із підписанням безвізового режиму між Україною та Євросоюзом попит на біометричні закордонні паспорти збільшився в рази, що в свою чергу призвело до неспроможності міграційної служби своєчасно обслуговувати громадян. Можливість перетнути кордон без візи є, а от отримати в найкоротший строк закордонний паспорт або ID-картку немає. Така ситуація наявна у всіх відділеннях установи. Ночевали тут люди в машинах, в спальных мешках. Я приезжаю сюда уже четвертый раз, не могу попасть. У меня у дитя 2,5 месяца, то есть грудной ребенок. Я не могу никак сюда попасть, потому что постоянно какая-то то живая очередь, то списки. И постоянно люди никого не пропускают, драки тут происходят часто очень. Охочі отримати закордонний паспорт діляться на дві групи – ті, кому документ потрібен дійсно для перетину кордону, і тих, кому він потрібен, як то кажуть, аби був. Але так чи інакше, проблема актуальна по всій Україні. Чому такий великий ажіотаж бажаючих отримати ID-карточки і загранпаспорта? По загранпаспорту ввели безвізовий режим, тому що одразу дуже велике кількість громадян бажають оформити біометричний паспорт. Електронна черга поки що працює не всюди, та й люди до такої опції ставляться з недовірою. Тож левова частка громадян віддає перевагу саме живій черзі. Наша основна проблема при оформленні – це відсутствие робочих рук. Тому що, крім того, що ми повинні прийняти, ми ще повинні обробити. На обробку цих даних і надачу відповідних розрішень для оформлення загранпаспорта або ID-карточку гораздо більше часу виходить, ніж на сам прийом.
Обычно так. Тож, аби розвантажити та нормалізувати процес видачі документів, міграційна служба закликає громадян, які найближчим часом не планують виїжджати за кордон, поки що утриматися від оформлення біометричних закордонних паспортів хоча б до кінця літньої пори року. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Поселення бронзового віку «Дикий сад» на території Миколаєва знову порадувало археологів цікавими знахідками. Що саме знайшли, бачила наша знімальна група. Зараз на розкопках тиша. Всі дослідження тепер у лабораторіях. Цього року завершили розкопки будинку родини майстра з оброблення кістки. З'ясувались додаткові факти про життя цієї людини. Одновременно той, хто жив в цьому приміщенні, мог займатися і ремеслом, а також мог і виконувати функцію сторожової, тому що якраз приміщення знаходиться возле фундамента, кам'яного фундамента через ров городища. Після завершення розкопок будинку стало видно додаткове призначення. Розташований на півдні поселення, він, як і будинки поряд, виконував функцію оборонної стіни. Дело в том, что вот эти помещения, которые расположены вдоль рва, они одновременно выполняли функцию и жилых помещений, и одновременно оборонительную функцию, потому что как раз со стороны степи эти все южные стены выходят на сторону степи. И поэтому они выполнены такими вот мощными камнями. Увагу археологів привернула кладка стіни. Виявилось, що житло перебудовували. Ймовірно, через сув ґрунту укріплювали стіну. Про це свідчить відмінність у кладці каменю. Саме робота каменярів робить це житло унікальним. Здесь использовался двойной принцип каменной кладки. Традиционный для жилищ городища – это постелистая кладка, камни были уложены один на один. И цокольная конструкция, мощные глыбы известняка, которые были уложены на такую своеобразную подушку. И сверху уже сооружались глинобитные стены, и крыша перекрывала это помещение. Серед знахідок у помешканні і камінь для тертя зерна. Звичайно, в господарстві бронзового віку річ, але зроблена з базальту. Це не традиційний для нашого регіону об'єкт, камінь порода. Самый ближайший залежи черного базальта – это территория Малой Азии. То есть это еще раз указывает на тот факт, что контакты существовали через море с этим регионом. Не були наші пращури і вегетаріанцями. В будинку повно кісток риб, великої рогатої худоби та фрагментів панцирів черепах. Знайдено багато фрагментів кераміки. Восени розпочнеться другий етап розкопок. Мы планируем в сентябре-октябре еще продолжить исследования с целью все-таки завершить процесс создания музея, да, под открытым небом. Мы в течение июня месяца, кроме раскопок, еще расчистили часть объектов под экспозицию. И я думаю, что как раз уже осенью мы займемся тем, что мы начнем консервировать эти объекты, чтобы они остались в открытом виде. Тим більше, що і привід поспішати є. У серпні виповнюється 90 років з відкриття цього поселення бронзового віку Феодосієм Камінським. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які встигаємо повідомити на даний час. Більше в нашому ефірі вже о 19:00, тоді ж і побачимось.